В місті Маріуполі продовжує блокування підрозділів Сил оборони в районі Азовсталі. В окремих районах за підтримки авіації поновив штурмові дії з метою взяття під контроль території заводу. I would just go back to what I've said before. We try to provide them useful and relevant, timely intelligence so that they can better defend themselves. But ultimately, they make the decision about what they're going to do with that information, if anything.